командир в рамках, скажімо, своїх повноважень, починаючи від відділення, закінчуючи командуючим, він має право приймати відповідні рішення на відкриття вогню. Було певне зниження і по втратам. Зараз, буквально за кілька днів, збільшилась, є статистика, яка підтверджує збільшення втрат наших. В основному це поранення. Нам поранення від стрілецької зброї, від застосування мінометів. Загальна чисельність тих військ – це порядка 32 тисяч людей. Там більше 700 танків, є там статистика по кількості гармат. Спостерігаємо збільшення матеріальних запасів, тобто заходять колони. Це не розрізнені угруповання, там ДНР, ЛНР, так званих. Мова йде про те, що це регулярні підрозділи, які по своїй системі управління замикаються на штаб 8-ї загальновійськової армії, яка дислокується в районі Новочеркаська. Це вже складова регулярних сил, Збройних сил Російської Федерації. Створена відповідна система вогню, це практично стосується всіх військових частин, які знаходяться на лінії зіткнення. І є необхідний комплекс чи засоби озброєння, в тому числі і для ведення бойових дій вночі.